Доброго дня всім. Сьогодні розповім важливі новини дипломатичного фронту. Вчора я офіційно закликав усі країни Європейського Союзу та групи семи, це додатково Велика Британія, Канада, США та Японія, припинити видачу віз росіянам. Позиція президента Зеленського дуже чітка. Заборона в'їзду для росіян – це найдієвіша персональна санкція. Не треба розповідати, що не всі росіяни винуваті. Росіяни в абсолютній більшості підтримують агресію проти України, воєнні злочини та вбивства, захоплення чужої землі. Тому цілком логічно позбавити їх права перетинати міжнародні кордони, допоки вони не навчаться їх поважати. Ми також не сприймаємо аргумент, що такий крок нібито обмежить можливість виїзду для тих, хто не підтримує путінський режим. Для людей, яких переслідують, завжди залишиться можливість політичного притулку. А от російські туристи в футболках СССР, літерами Z та всі інші, подібні їм, не мають вештатися іноземними пляжами, пам'ятками, магазинами, ресторанами, допоки їхня країна веде криваву загарбницьку війну в Європі. Я радий відзначити, що ця ініціатива президента Зеленського вже набирає обертів в Європейському Союзі. Латвія припинила видачу віз. Фінляндія та Естонія підтримали такі плани. Невдовзі тему обговорять на рівні Європейського Союзу. Українська дипломатія активно працює з партнерами в ЄС і групі семи для втілення цього рішення. Наступна тема. Україна вкотре закликає Сполучені Штати визнати Росію державою-спонсором тероризму, а решту держав світу у різній формі визнати Росію терористичною державою. На цьому наголошує на всіх міжнародних майданчиках і президент, і керівник його офісу Андрій Єрмак, і я, як міністр закордонних справ. Я вітаю сьогоднішнє рішення Сейму Латвії про визнання Росії державою, що спонсорує тероризм. Росія сьогодні є найбільшим джерелом тероризму в світі. Гіршим за Аль-Каїду та ІДІЛ, і це треба прямо визнати. Вона масово вбиває невинних людей з метою залякування. Навіть сама лише діяльність російських приватних військових компаній за кордоном, таких як сумнозвісний «Вагнер», є достатньою причиною для внесення Росії до чорного списку спонсорів тероризму. Майбутнє визнання Росії державою-спонсором тероризму ізолює її від світу, опустить санкційну залізну завісу та зробить вагомий внесок у підтримання міжнародного миру та безпеки. Цей крок треба зробити якомога швидше, заради глобальної стабільності. Росія роками нав'язувала міф про свою нібито конструктивну роль у протидії тероризму. Внесення її в список держав-спонсорів тероризму назавжди зруйнує цей міф. Росія є джерелом тероризму, а не борцем з ним. Продовжуємо переконувати партнерів у необхідності такого кроку. Наступна тема – Кримська платформа. 23 серпня відбудеться другий саміт Міжнародної Кримської платформи в онлайн-форматі з міркувань безпеки. Саміт стане важливою міжнародною подією, яка доведе, що Крим був, є і буде українським. Світ твердо стоїть на боці України в кримському питанні та готовий працювати разом із нами над деокупацією півострову. Саміт сфокусується також на вирішенні проблем окупації – безпекових, зокрема щодо свободи судноплавства, в галузі прав людини, в сферах економіки та екології. Кримська платформа активно працювала протягом року, навіть попри війну. Проводилися консультації з визначення співлідерів на ключових напрямках платформи, а це політика невизнання, безпека і свобода навігації, права людини, санкції, подолання економічних і екологічних наслідків окупації. Ми заснували формат контактних осіб Кримської платформи в столицях. У ньому погоджуємо політичні заяви та документи, регулярно інформуємо партнерів про ситуацію в Україні та російську агресію. Активно працює експертна мережа платформи за участі українських і закордонних експертів. В жовтні плануємо разом із Хорватією провести перший парламентський саміт Кримської платформи. Крім того, не відмовляємося від планів проведення Чорноморської безпекової конференції Кримської платформи. Формат житиме, розвиватиметься і дасть свій результат.
Тепер до найбільш тривожної теми останніх днів. Ви знаєте, що Росія скликає засідання Радбезу ООН на тему безпеки Запорізької атомної електростанції. Російське нахабство не знає меж і досягло вже глобальних масштабів. Держава-терорист, яка обстрілювала найбільшу в Європі атомну електростанцію, захопила її, розмістила на її території зброю та продовжує обстріли. А тепер хоче поговорити про безпеку. Але російська брехня не пройде. Ми забезпечимо росіянам таке обговорення, що на них не залишиться живого місця. Весь світ знає, що Росія займається зараз ядерним тероризмом, і засідання Радбезу це вчергове підтвердить. Команда президента Зеленського мобілізувала світову коаліцію на підтримку України та протидію російській агресії. Ми перемагаємо і продовжимо перемагати Росію на дипломатичному фронті. Ми не дамо державі-агресору використати міжнародний майданчик для пропаганди і дезінформації. Вчора я відправив офіційний лист генеральному директору МАГАТЕ Рафаелю Гроссі та генеральному секретарю ООН Антоніо Гутерешу. Я повідомив керівникам цих двох організацій факти порушення російськими окупантами всіх семи основних принципів ядерної безпеки та захищеності МАГАТЕ під час окупації Запорізької АЕС. Росіяни фактично перетворили найбільшу атомну електростанцію Європи на військову базу та ставлять під загрозу безпеку всього континенту. У зв'язку з цим я закликав відправити на ЗАЕС міжнародну місію під проводом МАГАТЕ. Запропонував включити до неї військових експертів ООН, адже для оцінки загроз мілітаризації об'єкту обов'язково мають бути фахівці з відповідною експертизою. Військові експерти ООН зможуть точно визначити загрози ядерній безпеці та захищеності, спровоковані окупацією та мілітаризацією ЗАЕС російською армією. Ми наполягаємо, що така міжнародна місія має бути організована у найстисліші терміни та відбутися із неухильним дотриманням українського законодавства. Місія має прибути на окуповану ЗАЕС лише та виключно через територію України. Українська сторона готова надати усе необхідне сприяння для цього. Якщо Росії дійсно немає що приховувати, вона повинна невідкладно надати фахівцям МАГАТЕ та ООН доступ до Запорізької АЕС. Дії російських окупантів в енергодарі становлять безпрецедентну загрозу ядерній безпеці та потребують рішучої спільної протидії. Ми вимагаємо посилити міжнародний тиск на Москву з метою повернення станції під повний контроль України та недопущення ядерної катастрофи. Тепер про експорт сільськогосподарської продукції. Експорт морем розблокований. Титанічні зусилля, багато кропіткої роботи, але результат є. Запрацювали всі три великі чорноморські порти Одеси. 8 серпня перше судно прибуло до турецького порту Дерінже та вже розвантажується. Ще 11 суден прямують до покупців в семи країнах. Це Ірландія, Велика Британія, Італія, Ліван, Корея, Китай та Туреччина. Потреба в українських агропромислових товарах на ринку величезна. Загальний обсяг аграрного вантажу, який вже вийшов з українських портів – 374 тисячі тонн. Україна була, є і залишатиметься надійним постачальником сільськогосподарської продукції, гарантом світової продовольчої безпеки. Експорт також приносить державній скарбниці суттєві прибутки, дуже необхідні в часи економічних труднощів. Якщо все буде йти відповідно до домовленостей і буде гарантована безпека нашому узбережжю, будемо розглядати можливість долучення Миколаївського морського порту до зернового коридору, оскільки там також є заблоковані кораблі з українським збіжжям. Повна відповідальність за подальше функціонування коридору лежить на Росії. Хочу також розвіяти російський міф, мовляв, Росія виторгувала собі зняття санкцій в обмін на розблокування наших портів. Жодних санкцій з аграрного експорту Росії не знімалося, оскільки жодних таких санкцій не було запроваджено. Джерело цього міфу – сама Росія, яка шукає будь-який привід для того, щоб посіяти серед українців сумніви та зневіру.
Продовжуємо тему економічної дипломатії. Я нагадую, що продовжує активно працювати система «Назовні» – спеціальна цифрова платформа МЗС для допомоги українським експортерам. Станом на початок серпня в системі зареєстровано 156 компаній-експортерів, які надіслали майже 700 звернень до українських дипломатичних установ. Топ-5 країн, які цікавлять експортерів – це Польща – 42 заявки, Німеччина – 38 заявок, США – 35 заявок, Франція – 24 заявки та Румунія – 24 заявки. Також надійшло 110 заявок на аналіз ринку від компаній, які наразі не знають, куди саме варто експортувати їх продукцію. Команда сервісу «Назовні» аналізує можливі ринки для них та надає рекомендації і плани дій. «Назовні» тепер має офіційні сторінки на Facebook та Instagram. Заходьте, дізнавайтеся важливу інформацію та відкривайте нові можливості на іноземних ринках разом з МЗС. Сьогодні цими новими можливостями може скористатися будь-який підприємець. Ну і на завершення, завтра, 12 серпня, ми вперше в історії запускаємо новий формат залучення молоді до дипломатичного життя країни. І розпочинаємо відбір активних, талановитих молодих українців до молодіжної ради при МЗС. Залучення талановитої молоді до української дипломатичної служби – це один з моїх пріоритетів в кадровій політиці міністерства. Я переконаний, що це сприятиме ефективній координації спільних дій на дипломатичному фронті, а також розвитку міжнародних молодіжних контактів. Це також дуже важливо, щоб просто утримати молодих талановитих людей в Україні, в нашому українському інформаційному просторі і пов'язати їхнє майбутнє з нашою державою. Це важливо на тлі, на жаль, великої кількості студентів, молоді, яка через початок російської агресії виїхала з території України. Тому стежте за оголошеннями на сайті, на сторінці МЗС у Фейсбук завтра, щоб дізнатися, як попасти у молодіжну раду. Тепер готовий відповісти на ваші запитання. Перше запитання, РБК Україна. Чи не бачите ризику того, що країни Європи з наближенням зимового сезону стануть менш рішучими в питанні санкцій щодо РФ, відповідно допомоги Україні, внаслідок енергетичного шантажу та під впливом громадської думки? В кожній країні є своя внутрішня політика, і це суверенне право народу і уряду відповідної країни визначати свою зовнішню політику. Тому, безумовно, хитання, коливання, спроби розхитати ситуацію будуть. Вони будуть значною мірою інспіровані та підживлювані російською розвідкою, російськими пропагандистами. Ну, це, в принципі, одне й те саме. Але я не очікую, що буде якийсь відкат у санкційній політиці у зв'язку з цими спробами. Наступне запитання. Радіо «Свобода», білоруська служба. Чому Україна не відреагувала нотою протесту на адресу Білорусі після того, як з 24 лютого з її території в Україну вторглася російська армія? Чи попереджала білоруська сторона про зміну роботи її посольства в Україні або про бажання відновити його роботу? Ми підтримуємо функціонування дуже чіткого механізму. На кожен обстріл з території Білорусі в напрямку території України ми реагуємо відповідною нотою протесту. Ми робимо це для фіксації відповідних фактів, які рано чи пізно, ми працюємо над тим, щоб це сталося рано, були використані для підтвердження надання Білорусі свого простору, своєї території для здійснення російської агресії проти України. Що стосується змін в графіку роботи білоруського посольства, наскільки мені відомо, воно евакуювалося з Києва буквально в перші тижні війни. Я пам'ятаю цей процес. І з тих пір білоруські дипломати до Києва не повертались, хоча юридично посольство продовжує функціонувати. І ще одне питання встигаємо від 5-го каналу. Позиція міністерства на погрози окупантів в Енергодарі підірвати Запорізьку атомну електростанцію. Як мають відреагувати західні партнери та міжнародні інституції? Ну, це ядерний тероризм в класичному вигляді. Партнери мають чітко кваліфікувати такі дії, а також знайти важелі впливу на Російську Федерацію для того, щоб вона
припинила весь світ, не лише Україну, не лише Європу, а весь світ шантажувати ядерною технологією. І особлива відповідальність в цій справі, безумовно, лежить на всіх ядерних державах, які належать до цього вузького закритого клубу. Від них, незалежно від їхнього географічного розташування і політики щодо Росії, очікуємо не лише на чіткі заяви, але й на чіткі дії. Дякую, Нецамуце. Дякую, всім гарного дня і бережіть себе.